В Україні запрацювали новації щодо перереєстрації транспортних засобів. Відтепер можна перереєструвати транспортний засіб за договором купівлі-продажу, який укладений у суб'єкта господарювання. Також є новинка перереєстрація транспортного засобу, увезеного з-за кордону, і перша державна реєстрація в нас в Україні. Також встановлення газово-балонного обладнання. Перереєстрація транспортного засобу в зв'язку із внесенням змін у анкетні дані до свідоцтва про видачу. Послуга перереєстрації транспортних засобів на підставі договору купівлі-продажу є однією з найпопулярніших. Для того, аби перереєструвати транспортний засіб, необхідно мати з собою договір куплі-продажу, квитанції про платежі по перереєстрації, документ, що посвідчує особу, та технічний паспорт. Всі транспортні засоби, які зареєстровані після 19-го року, не потребують експертного дослідження. Тобто договір, акт огляду, оплату ви платите за бланк, ви платите за номерний знак. Це наразі зараз 707 гривень і 40 копійок. Нещодавно така послуга, як реєстрація транспортного засобу, запрацювала у Солотвинському ЦНАПі. Скористатися послугою можна незалежно від міста проживання. Насправді дуже важко вона нам давалася. Ми писали багато листів на Міністерство цифрової трансформації, до головного сервісного центру. І нарешті були внесені зміни у 523 розпорядження, тобто від ЦНАП надали дозвіл на перереєстрацію транспортних засобів. Доступна і опція оформлення індивідуального номерного знаку. Ціна залежить від кількості змінених цифр та літер. Максимальна сума особистого знаку сягає 36 тисяч гривень. Будете змінювати? Ну, як сказати, щоб змінити всі літери, цифри, це 36 тисяч гривень. Це, ну, максимум. Звичайно, ви можете замовити індивідуальний знак. Це ви можете замовити або в нас, або за допомогою сервісу онлайн, але багато до нас звертається, що в них вже є замовлений знак зареєструвати транспортний засіб. Ні, такої можливості ми не маємо. Ви можете лише в нас зареєструвати. Цей знак є в нас вже на складі, і лише так ми друкуємо вам свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Послуга вже доступна, тому кожен охочий може скористатися нею у відділі ЦНАПу Солотвинської селищної ради.